На сьогодні це також інколи відбувається, коли росіяни, звичайно, з метою того, щоб десь підірвати довіру до органів влад. Чим більше в системі камер, чим більше загалом побудовано мереж цих камер, тим більше вразливостей або потенційних цілей для атаки ворога. Сполучені Штати висловлюють певні непобоювання так щодо роботи Телеграм, використовують зображення дітей і просять проголосувати в підтримку дитини на конкурсі. Вітаю, мене звати Іван Сличко. Я з центру протидії дезінформації. Це подкаст. Поговоримо, де ми розвінчуємо міфи, різні фейки та стереотипи. Сьогодні у нас в гостях Євгеній Панченко, начальник управління департаменту кіберполіції. Так, доброго дня, доброго дня. Бачив ваші соцмережі. Ви активних ведете нещодавно ви були на 10-му криптофорумі, організованому Європолом у місті Гага. Обов'язково поцікавляться глядачі. Як ви виїхали? Ну, виїжджати зараз у відрядження службові, тим паче, якщо це передбачає в тому числі участь і обговорення питань протидії Російській Федерації, в тому числі з віртуальних активах, коли ми зараз займаємося розслідуванням злочинів, пов'язаних з тим, що вони фінансують частину своїх. Незаконних збройних формувань, і коли збирають кошти на армію у віртуальних активах, то це зазвичай не є великою проблемою. Ви пишете технічне завдання, і вам дозволяють на певний період, там на 5 днів або на 6, в залежності від того, скільки тривалося відрядження, виїхати за межі України. А якщо більш до криптоактивів повернутися і поговорити більш детально, яке відношення кіберполіція взагалі має до цього? Ну, загалом кіберполіція розслідує злочини, які відбуваються або вчиняються в мережі інтернет. Віртуальні активи без мережі взагалі працювати в принципі не можуть. Тому це як частина всесвітньої мережі, там певні є протоколи, по яким вони працюють. Хтось, можливо, чув, що віртуальні активи загалом все, всі транзакції закріплюються або відображаються в блокчейнах, тобто, які працюють знову ж таки через мережу інтернету. Тому якщо злочини вчиняються, і використання віртуальних активів відбувається як предмету злочину або як об'єкт. Ту посягання, коли викрадають віртуальні активи, це зазвичай відбувається в інтернеті. І тому ми це профільна служба, яка розслідує такі злочини. Тому на сьогодні кіберполіція не тільки має відношення певне до аналітики, до розслідування. до Опрацювання питань щодо регулювання віртуальних активів, але і також є доволі фаховим органом. У нас є гарні спеціалісти, аналітики, які допомагають і іншим структурам національній поліції або е державним структурам, які також займаються розслідуваннями щодо опрацювання і аналізу віртуальних активів. А наскільки часто українці проводять збори саме в криптовалютах, і чи чи відслідковували ви якісь порушення? На сьогодні це дійсно тренд. Навіть не тільки ми, а і міжнародні партнери, організації, які займаються аналізом віртуальних активів, відслідковували збори, які здійснюють наші благодійні фонди організації. Той же united 24. У них також є віртуальні активи, віртуальні гаманці для збору коштів у віртуальних активах. І, звичайно, що всі ці факти вони також відслідковуються на предмет того, чи нема певних зловживань і так далі. Круто. А ви знаєте. Точно, що таке брама, і я хотів би, щоб ви трошки зробили таку рекламу коротеньку. Так, дякую. Це дійсно великий, потужний проєкт, який ми спільно з волонтерами, а точніше, волонтери з нами, ведуть від початку повномасштабного вторгнення на наступний день наш проект перейменувався і трішки змінив фокус, тому що до повномасштабної війни ми займалися блокуванням виключно каналів комунікації і продажу наркотичних засобів через мережу Telegram. Але коли почалась війна, ми побачили відсутність певних швидких каналів комунікації, можливості критично десь надіслати ті мітки або проблемні. Питання, які турбували населення, тому ми змінили трішки фокус в нашому проєкті. на сьогодні. Називається Брама, оскільки це таке вікно в світ безпечного інтернету, тобто ми очищуємо інтернет від російської пропаганди, від тих самих наркошопів, і також надаємо нашим користувачам дуже ефективні поради, як вберегтися або захистити себе в інтернеті від шахраїв, від якихось зловмисників, які намагаються викрасти їхні дані і так далі. А як саме громадянин України може бути корисним в рамках цієї програми? Ну, в першу чергу він може бути навіть пасивним просто глядачем і отримувати ті самі поради, або якісь рекомендації, знову ж таки, розвінчування фейків, те, що ми робимо з вами, і це дуже приємно, що є такі колаборації, і ми можемо більш ефективно оцінювати той чи інший матеріал, який запускає наш ворог. В той же час, якщо в нього є трішки часу в громадянина, і він хоче допомогти нам активно, він може надсилати скарги. Тобто, у нас в каналі публікуються завдання щоденно. І він може брати їх з каналу або підписатися на наш бот, де цих завдань дуже багато. Більше 100 тисяч на сьогодні є каналів, які перебувають в активній фазі блокування. Тому якщо в людей є вільний час, від 5 хвилин і більше, можуть підписатися, брати завдання і надсилати скарги, тим самим знищуючи ворожу пропаганду. А скільки саме треба скарг на певний допис, щоб його вже розглядали і блокували? Це залежить від багато від платформи і від змісту того. Публікації тієї або новини, яка розміщується в певному каналі чи в спільноті. На сьогодні такої цифри уніфікованої немає. Тобто ми говоримо, ми говоримо про те, що чим більше скарг, угу. тим швидша буде реакція спільноти. Тобто інколи вистачає і 10 скарг, якщо це відверто контент, який порушує умови тієї самої спільноти, яка розмістила ту публікацію. Тому що у всіх нормальних. Платформ і площадок, де є можливість публікувати певні новини, є перелік чітких правил, що не можна публікувати. Якщо це правило порушується, їм просто треба адміністрації підсвітити, тобто надати цю інформацію, щоб вони на неї відреагували. Але якщо це така сумнівна новина, вона дійсно гарно прописана, вона, можливо, десь, знаєте, закидує певні думки, але не є відверто фейковою, не є відверто порушуюче законодавство, тоді, звичайно, там скарг потрібно більше. Інколи ми навіть напряму з адміністрацією контактуємо. Не лише використовуємо наш канал Брама для надсилання скарг, а напряму офіційно, коли ми вже розуміємо, що почалось якесь розслідування або був якийсь вкид, і офіційна сторона України певні органи вже дали правду на цю інформацію, тому ми маємо чітку позицію і тоді ми її відстаємо офіційно. Тому обов'язково переходьте за посиланням, дивіться, що таке Брама, і долучайтеся до цього кіберспротиву. Які основні кіберзагрози ви можете виділити у війні Росії проти України? Ну на сьогодні як мінімум ці загрози треба поділити на кого вони таргетовані, тобто на кого ці загрози можуть впливати? Тому я би це питання уточнив. Якщо ми говоримо про державний сектор, про офіційні ресурси або органи, або ресурси онлайн-органів влади, тут, звичайно, в першу чергу йде атака на те, щоб намагатися отримати несанкціонований доступ туди будь-яким шляхом. Тобто спочатку DDOS, потім, можливо, фішингом когось з адміністраторів або з користувачів. І потім знову ж таки певне накопичування інформації, яка може міститись в цих ресурсах. Якщо ми говоримо про таких пересічних громадян, які можуть стати жертвою. Масового хакінгу або масового шахрайства. На сьогодні це також інколи відбувається, коли росіяни, звичайно, з метою того, щоб десь підірвати довіру до органів влади, десь намагатися розгойдувати ситуацію, коли там, ти намагаєшся задонатити, а це вже якась фейкова, підроблена платформа. Люди втрачають десь довіру і намагаються потім навіть не надсилати коштів вже нормальним організаціям, які дійсно допомагають військовим. Тому це дуже велика сфера, і на сьогодні просто треба розділяти про кого ми говоримо. Тобто, якщо про пересічних, знову ж таки, громадян, то це починаючи від шахрайства, потім заволодіння персональними даними або обліковими записами, які потім використовуються для масового фішингу друзів або знайомих, угу. які у вас в телефонній книзі. Знову ж таки, якщо це певні громадяни, які займаються волонтерством, це можуть бути навіть погрози. Які висловлюються неодноразово там в месенджерах в різних платформах, для того щоб залякати людину, десь зменшити її, знаєте, мотиваційний потенціал до допомоги військовим знову ж таки або постраждалим людям від війни? А який відсоток, можливо, у вас є цифра? Досі українців користується пошуковим браузером Яндекс? І наскільки це небезпечно на сьогодні. Це дуже низький відсоток. Це до 5%, тому що ми бачимо, що, по-перше, частина функціоналу обмежена і заборонена в доступі, тому не всі взагалі розуміють, як потрапити і знайти там щось в Яндексі. Знову ж таки, видача є не зовсім релевантною, тому що Яндекс все ж таки більше заточений під російські платформи, тому, якщо ви щось намагаєтесь знайти зручне, комфортне і те, що працює, то вам краще користуватись іншими пошуковими системами. Google, Yahoo і так далі, тому що Яндекс вам просто буде давати ну, нікчемні результати, які вам не допоможуть в пошуці певної інформації. Можливо, є українці, які досі в однокласниках там знаходяться. Я думаю, що загалом, можливо, активних користувачів і немає, але профілі позалишалися. Багато хто навіть не знає, як повністю видалити дані. І от, ви знаєте, ми тільки що спілкувалися, ви задали це питання, я собі подумав, це гарна рекомендація. Зараз людям з сайти і дійсно. Повністю вичистити дані з тих самих ворожих мереж, тому що більшість, знову ж таки, десь, можливо, навіть не знайде ту е, потрібний розділ so, so. в соціальній мережі, щоб повністю видалити профіль. Просто забуде про нього і не буде входити туди. Так і є. Також бачив ваш коментар стосовно камер спостереження. І ви казали, що це може бути доволі небезпечним, тому що ворог так чи інакше може отримати доступ до них. І що ви можете сказати докладніше? Ну, на сьогодні в нас в мережі відеоспостереження лише розвиваються, і це дуже добре, тому що вони ж не тільки впливають на те, що ворог може щось потенційно отримати, вони також впливають на зменшення злочинності, на можливість потім знаходження певних злочинців, які вчинили злочини і так далі. Але в ту ж чергу це. Підвищує ризики, тому що чим більше в системі камер, чим більше загалом побудовано мереж цих камер, тим більше вразливостей або потенційних цілей для атаки ворога. Тому якщо ми говоримо про розбудову і збільшення цих камер, потрібно в першу чергу адміністраторам, хто відповідає за їх безпеку, здійснювати належне налаштування цих систем. Якщо вони будуть налаштовані, більш Методично і професійно, то ризики загалом мінімальні. Це те, що, в принципі, мені здається, я і минулого разу наголошував, що ми не бачимо знаєте, такої повальної статистики того, що ламають там, окрему якусь територію або окремого виробника камер. Тобто ми бачимо те, що будь-яка система вразлива, якщо вона погано налаштована. А чи потрібно заклеювати веб-камери на ноутбуках і так далі. Давайте або розвінчаємо цей фейк, або будемо казати, що дійсно є загроза? Я би знаєте, це вже в залежності від того, наскільки ви хочете вп почуватися в безпеці. Наприклад, в мене я використовую дійсно веб блокери це спеціальні такі пристрої, які не заважають вам користуватися гаджетом, тому що заклеювати там скотчем, як я бачив, або ізолем часто це, це не зовсім зручно, оскільки. Після відклеювання у вас залишається певний там такі пляма, пляма, яка, звичайно, ну не зовсім потім вдало відображає відео камера ваше зображення. Тому, якщо ви користуєтесь веб-блокером, я їх рекомендую. Але. А, Тотально такого знову ж таки статистики щодо того, що зламають саме камери, наприклад, ноутбуків або певних телефонів, немає. Просто це додатковий знаєте захист, який особа може обрати, розуміючи всі ризики, які в нього є. Знову ж таки, повертаючись до державної служби, до працівників критичної інфраструктури, до організації компаній, наприклад, які зараз почали. Або масово, або так на волонтерських засадах виробляти певну техніку або засоби для військових. Ну, мабуть, що тут потрібно поставити все ж таки безпеку, перевагу віддати безпеці і скористуватись такою можливістю прибрати зайвий канал витоку інформації. У своїй роботі у нас дуже часто ну, одне з найпопулярніших питань це стосовно телеграму, і чи блокувати його, чи не блокувати його, як наша думка, і чи користуємось ми самі телеграмом. Хочеться адресувати вам те ж саме питання. Також доволі цікаве і комплексне питання, багато було обговорень на сьогодні, як ви бачите, їх стало трішки менше, і тому, мабуть, що десь фахівці зрозуміли загалом небезпеки і переваги, які несе певний месенджер, в тому числі Телеграм. І на сьогодні я не чув більше таких завдань, максимально просто блокувати все. Так? Тобто є необхідність нормалізувати знову ж таки той контент, який там є. І я впевнений, що більшість каналів, які... Знову ж таки, сповідують про українську позицію, розуміють всі ризики тих самих фейків. Вони зараз більше перевіряють інформацію, і знову ж таки поспішаючи або говорячи про переваги, ми бачимо наскільки це швидко. Так, певні месенджери розлітаються за 5-7 хвилин по всьому телеграму. І тому знову ж таки, моя думка, що він дійсно є небезпечним, оскільки це все ж таки неперевірене таке. Поле для нашої роботи, і це не тільки наша позиція українська, це багато європейських країн. Сполучені Штати висловлюють певні побоювання так, щодо роботи Telegram. В будь-якому випадку не потрібно там передавати персональні дані, службову інформацію, документи, які б ви не хотіли, щоб потрапили в чужі руки. І це стосується не тільки Телеграма, а й всіх інших месенджерів. Тому просто треба оцінювати, яку інформацію ви там передаєте. Якщо ви ведете свій власний блог, то мені здається, будь-яка. Платформа є гарною для того, щоб а, запрошувати і збирати вашу аудиторію. тому... А чи можна теоретично зламати сервери Кіберполу? Теоретично, можливо, але практично ми на сьогодні а, передбачаємо ризики, які є, бачимо їх і розуміємо, тому наш а, весь персонал а, максимально націлений, все ж таки на безпеку. І на сьогодні, на щастя, таких випадків не було. Я думаю, і не буде. Е, серіал Кібербезпека ЮА. Я дивився. Раджу нашим глядачам глянути обов'язково. Наскільки важливо зараз видавати такий контент? Той серіал був дуже комплексним. Він стосувався майже всіх сфер діяльності кіберполіції, тобто основна із функцій одна із основних функцій загалом національної поліції це превентивна функція. І коли ми говоримо, та більшість навіть суспільства вимагало все ж таки більш проактивно реагувати на виклики, на злочини, ніж потім їх розслідувати. Це гарний приклад, і війна лише підсилила певні ризики, про які ми тільки що говорили. Це і шахрайство інколи, які вчиняють. З території Росії і фішинг, і виманювання даних особистих. Тому зайвий раз, тим паче в такій гарній формі, яка вдалася в цьому серіалі, з залученням багатьох інфлюенсерів, там, лідерів думок, які, можливо, приваблюють певну аудиторію. Це було дуже гарним проєктом, І я сподіваюся, що такі речі ще будуть. Тобто, на сьогодні, як ви бачите, всі вже розуміють або чули десь, що потрібно використовувати якісний пароль. Але в той же час навіть там деякі партнери, з якими ми комунікуємо протягом нашої роботи, інколи надсилають нам певну інформацію, де ми там спільно реалізовували проекти чи щось, використовуючи доволі слабкі паролі. І тобто, якщо ми навіть в цій сфері, так, в умовній. Групі послідовників або прихильників кібербезпеки бачимо нехтування правилами, то ми розуміємо, що відбувається взагалом у людей, які розуміють, що тяжкий пароль це знову ж таки складність потім його введення, запам'ятовування, а значить, незручність. Тому обирають зручність проти безпеки. Тому зайвий раз навіть втретє нагадати, що базові рекомендації мені здається не є проблемою. А коли вам закордонні партнери відправляють щось з таким слабким захистом доволі, ви чи акцентуєте ви на цьому увагу? Так, звичайно, ми всім акцентуємо увагу і. Якщо це наш дійсно партнер, то ми просимо навіть терміново все змінити. Тобто ми розуміємо, що такий слабкий захист це про те, що ми говорили, чи є теоретична якась можливість десь зламати ресурси. Неважливо, чиї це. Звичайно, теоретично є, оскільки, знову ж таки, певні партнери, це там є така атака, supply chain attack, атак, коли використовують проміжну жертву для того, щоб потім отримати доступ до більш значущої організації. І ми всім рекомендуємо відразу змінювати паролі або налаштовувати безпеку, якщо бачимо в Прогалини. А які саме фейки, або, можливо, фішингові атаки за період повномасштабного вторгнення вам запам'яталися найбільше? На, на сьогодні одна з таких фішингових атак це доволі вона значуща для більшості населення. Там використовують зображення дітей і просять проголосувати в підтримку дитини на конкурсі на якомусь там. або Пісемному або танцювальному, угу. і таким чином переважно в Телеграмі отримують доступ до аккаунтів жертв, які намагаються залишити свій голос в ніби якійсь платформі, при цьому авторизуючись через Телеграм, і їх виманюють таким чином доступи. Що потім роблять з цими даними? потім там більше не дані, вони звичайно використовують або отримують. Вони отримують безпосередній доступ до вашого профіля. А далі всі витікаючи, тобто, що можна собі уявити, може робити зловмисник з профілем жертви, яку він отримав. Перше, це звичайно базовий пасивний збір. Це все листування, яке було, і так далі. Оце вже да, потім вони використовують в наступних атаках. Але першочергово, що вони роблять, це відразу розсилка всім друзям, знайомим. Пропозицію знову ж таки проголосувати за цю саму там дівчинку або хлопчика, тобто, знову ж таки, збільшують кількість жертв. І друге потім випробують виманити певні гроші. Тобто, особисто, нещодавно один знайомий таким чином, видно, потрапив на гачок, тому що. На сьогодні Телеграм став також трішки більше блокувати спам і розсислати вже всій телефонній книзі складно одне й те саме повідомлення. Тому зловмисники роблять групу зі всіма контактами, які є в Телеграмі, і в групу вже починають спамити там проголосуй за це, дай мені там коштів і так далі. Тому методи постійно вдосконалюються, на жаль, в зловмисників. І е, я б не назвав що це якась, знаєте, кумедна ситуація. Це доволі. Критична ситуація, про яку треба говорити постійно, що до сих пір люди ще намагаються проголосувати, підтримати і так далі. Але базовий етап провірки пропускають. Тобто, якщо вам надійшло повідомлення в тому ж Телеграмі, чи десь, Васапі, наберіть своєму адресату, який його надіслав, і просто перевірте, чи це він взагалі, чи він візьме від вас слухавку. Тому що в цьому випадку мій товариш не взяв слухавку, що ще раз додатково має вас насторожити. Можливо, він десь втратив телефон, можливо, хтось заволодів його профілем і так далі. Тому перевірте через інший канал комунікації людину, яка вам щось надіслала. А яка вікова аудиторія найбільш вразлива? Активні користувачі інтернету. Тобто, ми говоримо зараз, звичайно, Є зниження да, там, віку користувачів, тобто на сьогодні це вже мабуть від 12 років, і е, до віку, коли вам в соціальні мережі ще потрібні, або якщо ви знову ж таки доволі активний пенсіонер, то ви також можете користуватися всіми перевагами там і онлайн-банкінгів, і месенджерів. Тому вік зараз майже не грає вже ролі, тому що ми навіть бачимо, я думаю, всі це помітили: доволі активних е, людей літнього віку, які використовують всі соціальні мережі ще як. Активніше, ніж молоде покоління, тому що в них є трішки більше часу. Хтось на пенсії йде на рибалку, а хтось використовує соціальні мережі для поширення власних думок, обговорення певних питань і так далі. Давайте поговоримо про тему діпфейків. Доволі така. А тема, яка розвивається, яка набирає резонансу, і яка, в принципі, прогнозується, що буде й далі розвиватися, тому що ну, разом з штучним інтелектом буде далі поширюватися, наскільки це небезпечно і наскільки можливо себе оберегти від цього. Знову ж таки, тільки критичне мислення це вже відразу така відповідь, що вам допоможе вберегти себе. Але переважно зараз ми бачимо, що ці технології ще не настільки досконалі, щоб відразу. 100% зайти в свідомість людини і максимально маніпулювати цим. Але вони розвиваються і розвиваються з шаленою динамікою, той самий чат GPT або інші онлайн-платформи, де використовується штучний інтелект для листування і, знову ж таки, напрацювання текстів. Вони зараз працюють майже ідеально, тобто, вже дійсно листування зі службою підтримки інколи не відрізняється з тим самим листуванням. з Штучним інтелектом, який генерує певні відповіді і чати. Зображення також є доволі якісними на сьогодні, і є проблема інколи навіть відрізнити, де ви бачите згенероване зображення, де реальну фотографію. А ось відео ще трішки відстає. Я не говорю, що для... якщо ви не підготовлені, то вас вже можна цим вразити. Якщо ви. Критично ставитись до будь-якої інформації, оцінювати її різних, з різних з різних сторін, то, звичайно, тут складніше. Тобто дрібні деталі, які приховуються в певних згенерованих відео, аудіо і так далі, коли накладається знову ж таки переклад або інша, інший текст на певне відео, то можна ще від від, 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 відрізнити від фейк, від реального відео. Що ми бачимо в перспективі, ну на сьогодні найскладніше це нормалізувати або виписати норми законодавства про відповідальність щодо фейків і так далі. Тому що дійсно є складнощі. Розробник платформи, користувач цієї платформи, якщо навіть створив цей фейк, але він його не публікував. Або не мав на меті так завдати певної шкоди, хто має тоді відповідати? Той, хто опублікував фейк, той, хто його зробив, чи платформа, яка дозволяє зробити цей фейк. Тобто питань дуже багато, і на сьогодні дійсно, мені здається, ці питання не тільки, звичайно, в нашому правовому полі присутні майже весь світ розуміє. Знову ж таки, всі ризики, які несе на сьогодні, ді і штучний інтелект. Тому нам доведеться це ще як одну сферу, яка знову ж таки доволі прямо лежить в нашій площині відповідальності, саме кіберполіції, яку нам доведеться напрацьовувати практику з нуля, тобто з перших випадків, які будуть траплятися, і ми будемо розуміти, як далі буде розвиватися законодавство. Тобто всі розуміють проблему за кордоном і у нас, проте закордонні партнери вони чекають перший крок від нас в плані регулювання цього, чи вони вже так само розробляють щось. Я впевнений, що вони також розробляють, і ніхто на сьогодні не чекає перш першого рішення, яке стане там вдалим, або можливо першим сирим рішенням буде, і потім його доведеться досконалювати. Я говорю про те, що це настільки зараз новітня сфера, яка ще не має ідеального регулювання в будь-якій системі. Тому, звичайно, що. І, і ми бачимо певні ризики, починаємо напрацьовувати свої практики використання тих чи інших інструментів де, знову ж таки протидії а, шкідливому використанню цих технологій. В той же час і в Європі, і в США, я думаю, відбувається те саме. Просто, можливо, певні сфери застосування цих рішень можуть відрізнятися. Софт, який генерує діпфейки, він відомий. Чи відомий софт, який може швидко зрозуміти, що це діпфейк. Можливо, це якась буде порада для користувачів, щоб вони десь користувалися тим чи іншим додатком. Так, є такий софт, він не уніфікований під всі випадки. Тобто, якщо ми говоримо про діпфейки і штучний інтелект, це вже майже в всіх сферах можна застосовувати певні рішення, які є на цьому ринку. В той же час детекція або відстеження і спростування фейків. Складніший механізм. І тому під кожну окрему задачу потрібно використовувати не лише один інструмент, а такий набір інструментів, який може допомогти відстежити певні проблеми в тому чи іншому матеріалі, і зрозуміти, що це фейк. В той же час певні інструменти є, які детектують слабкості при генерації. Зображень або відео, які допускає штучний інтелект, і таким чином, вказуючи на них, ви можете не візуально відстежувати ці помилки, а через інструмент отримати базові підсказки, на що звернути увагу, що це можливо фейк. Тексти, знову ж таки, це перевірка на те, наскільки він людською мовою написаний. Тому що на сьогодні також бувають інколи проблеми, що десь відмінок не той, або слово не те в реченні. Тобто. Такі базові шаблони, і в першу чергу це певний досвід. Тобто, якщо ви працюєте з тими самими інструментами, які генерують або зображення, або тексти, тобто штучним інтелектом, який націлений на генерацію створення контенту, ви розумієте його також слабкості. І тоді, коли ви побачите проти вас цей текст або інструмент працює, ви їх відразу виявите. Це те, що я можу порадити, оскільки ми на сьогодні націлені на те, щоб розробити певний алгоритм, курс. По, по перше, роботі з штучним інтелектом, тобто з платформами, які дають певний функціонал в цьому напрямку, і також як розпізнавати фейки. Тобто, знову ж таки, робота така, бачите, вона і проактивна, але триває прямо в момент, коли це вже на ринку є і це вже використовують. Тобто, ми на сьогодні йдемо в ногу з часом. І намагаємося, хоча б, щоб через там, три місяці в нас був певний матеріал, який люди можуть використати, як ви сказали, з конкретними прикладами, назвами і додатками, що краще де використовувати, щоб критично оцінити матеріал, який був згенерований. Ми бачимо, що Росія масово збільшує ВПК. і... Розуміємо цю тенденцію. Про те, чи можливо у вас є інформація, чи збільшують вони нарощують кількість ботоферм або цих хакерських організацій, які будуть виконувати всі замовлення Кремля, чи є оця тенденція збільшення? Ну, в першу чергу, на жаль, ми не можемо сказати, яка в них там всередині ситуація, крім того, що ми бачимо в інтернеті, оскільки розвідувальні функції вони якраз от. Не зовсім пов'язані з нашою роботою, ми в першу чергу правоохоронний орган, і тому такі е, випадки або статистику ми можемо лише уявити шляхом того, що ми бачимо певну статистику по вчиненим, наприклад, злочинам, тобто те, що може генерувати та сама ботоферма або певні організації хакерські. Знову ж таки, повертаючись до безпосередньо питання наявності і створення нових організацій в сфері ВПК. Тобто, це ті, хто будуть, мабуть, що таргетувати не простих громадян України, а більше працювати на наші державні органи, на проти наших розвідувальних органів, сил безпеки. Тому, на жаль, ну не можу такою статистикою поділитися, скільки це, по-перше, дуже закрита, мені здається, інформація. А по-друге, ми не побачимо відразу певних змін навіть в. Структурі і в кількості злочинів проти простих громадян, бо такі створені групи хакерів, які фінансуються, мабуть, з державного бюджету Росії, вони не будуть працювати по пересічним громадянам, які є нашими людьми, з якими ми працюємо як з жертвами інколи або допомагаємо їх не стати жертвами. Тому питання, на жаль, не зможу відповісти так комплексно. Добре, а які можете дати поради щодо кібергігієни? В першу чергу, звичайно, це критичне мислення, і е, не довіряти відразу всій інформації, яку ви знаходите в інтернеті, тому що багато з неї, саме на гачок, це причепляє певними е, доволі привабливими пропозиціями, е, кричущими заголовками, е, важливістю тієї теми, яка підіймається. Тобто критичне мислення і ставлення е, холодно до певних заголовків, воно в першу чергу. Змінить можливість атакувати вас всім, що відбувається в інтернеті. А далі всі базові поради, які хотілося б ще раз повторити, користуючись цією можливістю, це складні паролі, це двофакторна автентифікація на всіх пристроях і соціальних мережах, і месенджерах, де ви це можете вімкнути і використовувати. Це знову ж таки розділення службової та особистої комунікації тобто не потрібно змішувати певні джерела, через які ви отримуєте інформацію або передаєте. І, і передавати службову, і особисто в одних і тих самих каналах. Це знову ж таки, налаштування системи безпеки, хоча б базової, тобто оновлення програмного забезпечення, лише ліцензійне програмне забезпечення, а також антивіруси, базові мережеві протоколи безпеки, які можна навіть кожен користувач може налаштувати на роутері. Це зараз дуже доступно, візуальні інтерфейси зрозумілі і так далі. Такі от речі в першу чергу є тим, що вбереже вас від найбільшої кількості атак, які поширюються масово. За останні декілька років, чи бачите ви зміни в позитивному плані щодо критичного мислення населення і рівня медіаграмотності українців? За останні роки, на жаль, тенденція, можливо, покращення знань є, але те, що ми маємо сьогодні. Ситуацію і умови війни повномасштабної, то звичайно складніше, оскільки ми не тільки стикаємося з регулярними умовно шахрайськими діями або групами осіб, які працюють на те, щоб фінансово десь себе забезпечити злочинним шляхом. Ми маємо також безпосередньо стикаємося з фейками і. Продукованим контентом нашим ворогом, тобто, а це інші потужності, це інші можливості, це е, набагато більше ризиків, і тому е, це не просто я хочу сказати, що да, у нас е, все погано, у нас все дуже добре, але людям потрібно також до цього ставитися як до потенційної загрози і ще більше збільшувати свій, е, свій багаж знань в цій, в цій сфері. Тому що сьогодні ми просто стоїмо не просто шахраям, одночкам, а вже цілим умовно, групам, як ви сказали, які, можливо, навіть підконтрольні нашому ворогу. Тому треба підвищувати знову ж таки свою обізнаність. Тобто більше фейків, більше відсоток населення, який буде Звичайно. стане їхніми жертвами. Згоден з вами повністю. Дуже змістовна наша бесіда. Така. Я дізнався для себе багато нового. Наші глядачі обов'язково дізнаються для себе ще більше нового. Дякую вам дуже за таку змістовну розповідь. Так, дякую за запрошення. І дійсно всім хочу побажати такого безпечного інтернету і е, максимально очищеного інфопростору від фейків, діпфейків і всього, що їх там може очікувати. Дякую.